гостинці та гарний настрій в подарунок. Ротарійці клубу «Черкаси-центр» привітали з весною мешканців Чигиринського будинку ветеранів. Приїхали з подарунками, поспілкувалися з бабусями і дідусями та разом поспівали пісень. Не обминули увагою і працівниць соціального закладу. Подякували їм за нелегку працю. В Чигиринському будинку ветеранів сьогодні перебувають близько 30 стареньких. Як правило, одинокі люди, яким дуже не вистачає спілкування та турботи. Добрі справи примножуються. Долучайся!